на всіх! Всіх на всіх! Всіх на всіх! Всіх на всіх! Напередодні Різдва сім'ї українських військовополонених та безвісти зниклих бійців ЗСУ вийшли на Соборну площу з мирною акцією. Дружини, матері, сестри та малі діти місяцями чекають звістки про свого захисника. У відповідь – тиша й невідомість. Аби привернути увагу громадськості та підтримати одне одного, збираються на мітинги. Це перша така акція в Миколаєві, оскільки до цього ми не могли її зробити. Безпекова ситуація в місті її не дозволяла, але наразі, дякуючи нашим захисникам, все змінилося на краще. Ми можемо проводити такі акції, говорити про наших полонених, про наших військових та цивільних полонених, сім'ї яких чекають додому. Сьогодні дуже такий символічний день, це переддень Різдва, коли всі очікують на різдвяне диво. Близько 60 учасників і учасниць мирної акції пройшли з прапорами та патріотичними гаслами від Соборної площі до Каштанового скверу. Усі тримають в руках фото і плакати із закликами повернути українських бійців додому та обміняти всіх на всіх. Щоб приєднатися до ходи та розповісти про своє горе, люди долають сотні кілометрів. Марина приїхала з Кривого озера, шукає брата, який зник безвісти ще в квітні. Хлопцю усього 23 роки. Його побратимі сказали, що він загинув. Але тіла його немає. Уже вчора було 8 місяців, як мого брата немає. Я в пошуку свого брата. Я приїхала сюди за сотню кілометрів, щоб приїхати на цю мирну акцію. Я готова тільки йти до кінця і вперед. У мене є син, і він його чекає. Він, коли я починаю плакати, він каже: «Мам, не плач, ми Саньку знайдемо свого обов'язково». Щоб отримати хоч якусь інформацію, рідні змушені щодня моніторити проросійські телеграм-канали. Іноді там можна знайти фото чи відео українських бійців, які нині перебувають у полоні ворога. Пані Наталя показує світлини свого сина Олександра. Спочатку повномасштабного вторгнення він воював на Донецькому напрямку. Раніше брав участь у антитерористичній операції на сході України. Навесні військовий 79-ї окремої десантно-штурмової бригади перестав виходити на зв'язок. 22 квітня в 6:00 дзвінок. Всі чекають цього дзвінка. Привітав дитину, і з ним народження, 2 роки їй було. Якщо буде можливість, то я подзвоню вечором. Не вечором, не на другий день, ніяких дзвінків не було. 29-го ми ознаємо, шукають у місті жінку. Оказується, що з 22 квітня, з того ж дня, він безвісти пропавший. Населений пункт Зарічне Донецької області. Більше ми його знайшли ось 8 травня. 8 травня було дві чи три в їхніх в російських тих чатах. Внучечка чекає, папи не маленьке. Папечку, як папечку звати? Саша. А хто ти, папі? Папи не сонечко малесеньке, вона сильно чекає його, і невістка, воно всі, вся рідня. Прийшли, друзі у нас сидять, усі підтримати прийшли. Ну, ми просимо, не вимагаємо, просимо, щоб якось швидше, пришвидшили оце розшуки. Рідні та близькі морально готуються до найгіршого – звістки про те, що їхні кохані, сини і брати загинули у важкому бою. Та навіть у такому разі готові робити усе можливе, аби забрати тіло і мати змогу попрощатися з найдорожчою людиною. Чоловік учасниці акції Вікторії визнаний зниклим безвісти 6 місяців. Побратими, яких вдалося обміняти, розповіли, що його вже немає в живих. Нещодавно вийшли хлопці, які були з ним в цьому бою. Вони вийшли з полону, вони були захвачені в полон, вони вийшли і сказали, що бачили, як він загинув. Тобто я звертаюся до влади, я звертаюся до президента, до всіх, до кого тільки можна. Знайдіть мені тіло хоча б, щоб захоронити свого чоловіка. Але ж в душі воно не віриться. Воно не віриться, може якась є маленька зачіпка, може малесенька ниточка є, що він живий. Ми його дуже чекаємо. Його мати вже похоронила одного сина. Вона просто не змириться з другою втратою. Ми вийшли на цю мирну акцію, щоб нас почули, нас побачили. В нас всіх зблизило одне горе на всіх. В кого зникші, в кого в полоні, а в кого полягли герої. У Каштановому сквері учасники мирної акції вшанували героїв хвилиною мовчання і повісили на ялинку незламності новорічні кульки. Кажуть, бажання у всіх одне, щоб якнайшвидше настав мир, а їхні рідні повернулися додому. А мій чоловік зараз у полоні, у ворожому пеклі у полоні.
Сьогодні 171 день, як я не знаю про свого чоловіка майже нічого. Я не знаю, в якому він стані здоров'я, де він зараз знаходиться, тому що їхня дислокація, вона постійно змінюється. У мене бажання вже 171 день тільки одне, щоб повернувся мій чоловік додому, живий, здоровий, щоб він повернувся. Я вірю, що він повернеться і Україна все зробить для повернення мого чоловіка. І сьогодні, коли я на ялинку вішала іграшку, я повішала іграшку саме з написом «З Україною в серці», тому що дійсно Україною в серці. І ми віримо, що наші захисники повернуться. І я загадала чергове своє бажання, щоб мій чоловік повернувся в скорішому додому, тому що вдома його чекає його родина. Схожі мирні акції вже проходили у Києві, Одесі, Хмельницькому, Львові та інших містах України. За час повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося звільнити 1319 українських військових. Нині переговори щодо обмінів бійців тривають. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для «Є новин».